Нещодавно бойова частина, єгерська бригада, 68-ма єгерська бригада, отримали ім'я Олекси Довбуша. Це ясно, що це наші підшефні тепер друзі. Ми поїхали до них, показали вперше, вони були першими глядачами фільму. Перед собою побачив цих живих, справжніх, сьогоднішніх опришків. І вони спочатку холодно дивилися, я ж просто похолов. Пройшло 10 хвилин, 15, ми побачили свої гори. Побачили якісь місця, зрозумілі, щось їх насмішило, щось зацікавило. І вони почали, як підлітки, просто такі обговорювати кіно, і до кінця фільму відтанули, жили, і ми всю ніч з ними розмовляли. Дуже-дуже складно працювати, щоб глядач, коли дивився, вірив в чудо, знав щось, догадувався, але хотів, щоб його обманули, або що хотів, щоб це збулося. Це магія кіно в цьому заключається, звичайно.